Коли ви розказуєте, що головні питання бюджету безумовно, але для того, щоб було що ділити, треба міняти економічну політику, треба створювати умови для розвитку національного бізнесу. І, на жаль, ви цього не пропонуєте. Вся країна знає, що в нас майже 3 трильйони гривень борг. Як ви збираєтеся погашати ці борги? Чи ви їх збираєтесь перекладати на наступні покоління? Команда Радикальної партії пропонує зміни законодавства, які дадуть можливість отримати національному виробнику дешеві доступні кредити, отримати національному нашому виробнику нові зовнішні і внутрішні ринки, створювати робочі місця для українців. Просто бюджет без інструментів економічного зростання – це проїдання. Чим ви, до речі, і займаєтесь? Не наїстесь ніяк, хай би вас вдавило, паразитів.